Коли один мотиваційний спікер розповідав, як стати ефективним у житті, він зауважив, що ми вільні у виборі наших дій. Проте ми не вільні у виборі наслідків наших дій. Вітаю в контексті. Сьогодні ми поговоримо про неправильні рішення і що робити з їх наслідками. У нас сьогодні в гостях Олександр – продюсер, Брія Блесінг – співачка, Іван – підприємець та Олексій – пастор. Вітаю вас! Дуже цікава тема, але ж я пропоную зробити паузу і передивитися відеоматеріал. Страшна ДТП на Київщині. Різкий маневр водія коштував життя всій його родині. Сталося це вчора, вдень, під Броварами. На своїй «Шкоді» 33-річний чоловік виїхав на зустрічну смугу, де зіштовхнувся з «Міцубісі». Водій останньою залишився живим і з численними травмами лежить в лікарні. Водій «Шкоди» і троє пасажирів, його мати, дружина і донька загинули на місці. Удар був такої сили, що навіть знадобилася допомога рятувальників, які розрізали автомобіль, щоб дістати тіла загиблих. Остаточну причину пригоди з'ясовують правоохоронці. Дорожнє покриття було сухе, в належному стані, знаки було згідно розстановки. За загибеллю чотирьох осіб порушено кримінальне провадження, буде проведено відповідне розслідування, відповідні експертизи, буде встановлено, що спричинило дану ДТП. Отже, можна з впевненістю сказати, досить жахлива ситуація. І ось прокоментуйте, будь ласка, які ваші враження після перегляду? Перше слово в голові – це жах. Звичайно, ми не знаємо всієї картини. Чи це він зробив випадково, чи, можливо, дійсно серцевий напад, будь-що може бути. А уявіть собі, якщо він остався в живих, як йому жити далі, коли він знає, що через якісь його помилку, можливо, або щось інше, життя втрачене? На мою думку, це дуже важко. Ну, ставлячи на його місце, я думаю, я би не зміг з цим змиритися. Ну, або мене би це гнітило до самого мого кінця. Так, і я вас розумію, тому що подібні ситуації трапляються досить таки часто. І сьогодні є багато людей, які від цього страждають і не знаходять вихід от в такій ситуації. І ось сьогодні наша тема, вона саме на це і направлена. Допомогти людям зрозуміти, а чи є вихід в подібних ситуаціях. Це була така ситуація, ну, досить таки жахлива. Але ж є моменти, коли такі менш дрібні, тобто не такі жахливі наслідки. Як бути в цих ситуаціях? Людина робить помилку, наприклад, вона купляє, ну, не те взуття. І чи буде мучити, чи ні? Не той розмір. Ну, і що робити? Буде вона мучитись, чи ні? Напевно, що ні. Звичайно, що ні. Вона, скоріш за все, скаже, ай, та шкода грошей. Але нічого, я і це відпрацюю з часом. Тобто є ситуації, які можна виправити. Є ситуації дрібні, дріб'язкові, на які ми інколи не звертаємо увагу. Але одна людина скаже, а, нічого страшного. А можливо, є інша людина, інша реакція. Ось як допомогти тій людині, у якої реакція набагато гірша? Це добре, коли ви так відреагуєте. Що робити з людиною, яка складніше переносить наслідки своїх неправильних рішень? Ну, бачите, якщо ви говорите про взуття, це залежить від того, наскільки гаманець у цієї людини великий. Якщо для неї, знаєте, купити таке взуття, що для нас купити там морозиво, наприклад, то, звичайно, вона скаже, та яка різниця, я куплю собі завтра інші. А якщо, наприклад, у людини, ну, скажімо, прибуток невеликий, вона на це взуття збирала там півроку, рік, і це бюджет її родини, то я думаю, що ця людина буде переживати. Можливо, вона зробить все, можливо, щоб якось їх там поміняти, все. Але так чи інакше, мабуть, варто було б цій людині зрозуміти, наскільки б це не було болісно, матеріально, але це земні речі. Звичайно. Тобто це не те, заради чого треба краяти душу, це не те, заради чого треба псувати взаємовідносини з близькими людьми, розумієте? Тобто це земне. Звичайно. Вже складніше, коли ми говоримо про рани нашої душі, про рани серця. Тут якби вже воно набагато більші наслідки має. Тобто от в цій історії, що я, ну, просто банально, так? Тут ніхто не постраждав. А ось як бути з ситуацією, коли, наприклад, двоє людей, от Іван, скажіть, будь ласка, от як бути з ситуацією, коли двоє людей і одна іншу образила своїм неправильним рішенням? От як бути в цих ситуаціях?
просто закритись, чи може людина щось змінити? На мою думку, звісно, багато що можна змінити. Але у таких випадках, чи навіть, наприклад, у випадку з взуттям, чи цієї страшної аварії, зазвичай ми шукаємо собі різні оправдання, щоб ця ситуація нас не зачепила всередині. І от поки ми є зайняті оправданням, ми неправильно виходимо з таких ситуацій. Бачите, якщо ми говоримо про ситуацію з людьми, з цими душевними моментами, поки люди живі, поки, скажімо, навіть якщо вони на теперішній момент не готові щось вирішувати, прощати, налагоджувати взаємовідносини, все-таки ми віримо і ми розуміємо, що поки ці люди живі, вони можуть цю ситуацію залагодити. Звичайно. У них є шанс, і Бог їх до цього спонукає, і здоровий глузд їх до цього спонукає. От хтось може з вами поділитися про наслідки неправильних рішень в вашому власному житті? У мене багато таких ситуацій. Як і в кожного, ви знаєте, не помиляється той, хто нічого не робить. От ми живемо і кожен... Або той, який не живий взагалі. Так, абсолютно вірно. Я якраз думаю про те, що дуже цікаво, бо зараз у нас в церкві ми обговорюємо з молоддю про рішення і про те, що кожен день, навіть кожну секунду, ми робимо рішення. І більшість часу ми того не розуміємо, не усвідомлюємо, що ми робимо рішення постійно. І що на кожен рішення, чи це щось дрібні, чи це щось велике, є наслідок. І я завжди згадую, для мене, мабуть, саме боляче, коли я розумію, що я щось зробила, що впливало погано чи больно на інших. Це саме гірше. Якщо я щось зроблю, що мене шкодить тільки, ну це погано, добре, але легше це перенести. Легше набагато. Я згадаю ситуацію, коли, до речі, я була заручена. І ми обоє були віруючими, любили Бога, були посвячені тим, щоб тримати чистоту до шлюбу. Проблема в тому, і я чула дуже багато таких випадків, що двоє людей погоджуються одружитися. І вони починають вірити в брехні, що «а ми і так будемо одружені, тому це не вже так страшно, якщо ми не до кінця дотримуємо чистота». Стосунки. Ну, да, в стосунки. Ну, відкрито, ну, як сказати, якщо просто відкрито сказати, я зараз про секс або про якісь фізичні інтимність. Ми повірили в ці брехні. Ми розуміли, що те, що ми робимо, це ви неправильно. Ви самі себе обманювали, чи хтось вас обманював? Чи це як? Як ми самі себе і один одного обманювали. Так, так. І якось сказали, що це вже не так страшно, бо ми і так будемо чоловік і жінка через там пару місяців. Головне, що ми любимо один одного. Так. Але знаєте, я зараз все завжди дуже чітко видно, коли вже дивитися на минуле. Потім я просто побачила, що дійсно я вірю, що Господь нас вів разом. І що це був його план. Ми мали його благословіння на стосунки. Але потім, коли ми почали грішити, Господь просто святий, і він не може побувати там, де є гріх. Тому він вже не міг навіть бути частиною наших стосунків, бо ми вибрали гріх. Так. Тому ми втратили його благословіння, і через те наші стосунки просто зруйнувалися, і в кінці ми просто розійшлись. Щось подібне трапляється з багатьма молодими парами. Будь ласка, продовжуйте. Та дуже часто я дивлюсь на ізраїльтяни, знаєте, і я думаю, ну чого вони постійно помиляються? Знаєте, що, ну окей, там раз зробив помилок, але наступний раз ми ніби будемо знати краще. Так, так. Я би сподівалася, щоб в моєму житті так само було, але, на жаль, ні. Потім я познайомилася з іншим хлопцем, ну і я йому сподобалася, він мені дуже цікаво, дуже цікаво. Але ж продовження ми почуємо після паузи.
Ми знову в контексті. Отже, ми з вами говоримо про неправильні рішення і про їх наслідки. Брі, ви розповідали нам про те, що в своєму житті ви зробили одне неправильне рішення, потім почалися другі стосунки. Ну, чим вже все ж завершилось? Ну, знов, це було питання, чи моя воля, чи Божа воля? Так. І з самого спочатку просто я зрозуміла, що я знала, що це не є Божа воля, що це гарна людина, але це не є та людина, яка Господь приготував для мене і я для нього. Але, знаєте, відверто просто кажучи, мені просто надоїло вже бути самою. І я вже не хотіла бути сама. Мені було приємно, що якась людина хотіла бути зі мною. І хоч я знала, я була впевнена, що це неправильно, що Дух Святий каже, Брія, це не те. Це не твоє. Це не твоє. Але, ну, якщо бути відвертою, мені просто було все одно. Я сказала, що я вже не хочу бути сама. Тобто ви свідомо все ж таки йшли на цей крок? Так. Все свідомо, на жаль. Ну, які наслідки були після цих стосунків, коли ви знали, що ви робите не те, що потрібно? Наслідки – це, по-перше, я була, ну, стосунки не були довго, але за ці місяці я просто мучилася постійно, бо душа моя, так як Павло, здається, пише, що душа моя знає, що правильно, хоче зробити те, що правильно. А тіло не хотіло слухатися. І це постійно така боротьба в мене всередині, в серці, в душі. Тим паче я вже переживала за нього, за хлопця, бо я зрозуміла, що йому буде дуже боляче, якщо я все закінчую. Але в кінці я просто зрозуміла, що якщо я хочу продовжити з Господом ходити, я мушу слухатися, і я мушу просто, ну, закінчити стосунку і вже бути там, і щоб бути в його волі. І, ну, дійсно, це було дуже боляче за тим хлопцем, і я не хотіла зробити йому боляче чи щось погано, але через свої егоїзм, можна сказати, свої неправильні рішення, свої гріхи, я зробила велике болю для іншої людини. Для іншої людини. Дякую вам за те, що ви це розповіли. От я хотів би, щоб гості все ж таки сказали, як би ви поступили на місці Брі? Тобто, ви бачите, що ви робите неправильно. Як наслідок, страдаєте і ви, ну, тобто, в даному випадку Брія, і страдає інша людина. Що би ви зробили? Ну, легше, напевно, за все було піддатися цим спокусам і сказати, ай, все, тіло перемогло, але, напевно, треба завжди боротися і все-таки слухатися десь в серці, що робити правильно. Тобто ви радите все ж таки приймати правильні рішення, навіть якщо ви відчуваєте, що комусь завдаєте біль? Так. Ну, завжди правильні рішення чомусь так в світі є, що їх важче приймати, ніж неправильне. Бо завжди спокуси – це дуже легко. А людина міцна і сильна тільки тим, коли вона робить правильні рішення. Я думаю, що ми маємо розуміти, що виконання умов, Божих правил чи просто соціальних правил є завжди благословенням. Але, звісно, у боротьбі між егоїзмом і Богом, хто приймає наші власні рішення? Як ми вже почули, часто перемагає наше его. Але я дійсно рекомендую і собі, і вам переглянути досвіди з нашого минулого і зосередити увагу на благословеннях послуху. Я думаю, це один із засобів, який є в арсеналі нашого розуму, щоб уникнути помилкових рішень. Дякую. Олексій, що би ви порадили, коли ось така ситуація трапляється в житті молодих людей? Звичайно, це складна ситуація. І поговорити, коли ця ситуація в житті когось іншого, набагато простіше, ніж коли ця ситуація в своєму житті. Буде боляче, але може бути ще больніше, якщо цю ситуацію не зупинити, поки ще можливо зупинити. Або відкладати. Чим більше відкладаємо, тим більше болю приносить. І, мабуть, оця думка, вона мала б якось нам давати певний поштовх для того, щоб зробити правильне рішення.
Ну і в кінці кінців ми віруючі люди, якщо ми знаємо і розуміємо Бога, ми розуміємо, що Господь Він допоможе загоїти ту рану, яка буде, і дівчині, і хлопцю. І Господь обіцяє, що якщо люди в покаянні прийдуть, принесуть те розбите, що ще лишилося від серця, від взаємовідносин, то Господь зможе якось вилікувати. Невеличкий підсумок ми підводимо і розуміємо, що дійсно не помиляється той, хто нічого не робить. І в житті ми дуже часто будемо робити певні помилки. Якщо є можливість виправити, потрібно не відкладати, а це виправити. Но ось проблема залишається ще й слідуюча. Бувають моменти, коли ти розумієш, що ти нічого не можеш вдіяти, щоб щось виправити. От як, наприклад, відео, яке ми побачили з самого початку. Життя не повернеш, або навіть, коли мова не йдеться про життя, рану не загоїш. Ти знаєш, що ти це не можеш зробити. І ось сьогодні ми розглянемо життя одного біблійного героя, який в свій час прийняв рішення, про яке він дуже шкодував довгі роки. І ось цікаво дізнатися, а чим завершилась його історія. Діти Ісаака, близнюки Яків та Ісав, разюче відрізнялися один від одного і способом життя, і характером. Ця неподібність була передбачена ангелом Божим ще до їхнього народження. У відповідь на повну тривоги молитву Ревеки, ангел також відкрив їй і майбутнє дітей. Молодший перевершить старшого. Перворідний син мав отримати особливе благословення, що включало в себе не тільки спадщину земного багатства, а й духовну вищість. Той, хто отримав це право первородства, ставав священником своєї сім'ї. Серед його нащадків повинен був з'явитися викупитель світу. Але Ісав, перворідний син, не плекав любові до посвячення і не мав схильності до релігійного життя, яке було для нього неприємним і навіть ненависним обмеженням. Яків дізнався від матері, що згідно божественного слова, право перворідства буде належати йому. Більше всього він прагнув володіти духовною частиною благословення. Роки йшли, і промовив Ісак до Ісава: «Оце я зостарівся, не знаю дня смерти своєї. А тепер візьми знаряддя своє, та й вийди на поле і злови мені здобич мисливську, і зготуй мені наїдок смачний, як я люблю, щоб поблагословила тебе душа моя, поки помру». Як тільки Ісав відправився виконувати доручення батька, Ревека взялася за здійснення свого плану. Вона попередила Якова про необхідність діяти негайно. Яків засумнівався, але Ревека запевнила сина: якщо він слідуватиме її вказівкам, то отримає обіцяне Богом благословення. І зробила мати його наїдок смачний, як любив його батько, і взяла Ревека гарні вбрання свого старшого сина Ісава і вбрала молодшого сина свого Якова. А шкури козлят наділа на руки йому і на гладеньку шию його. І прибув він до батька свого та й сказав: «Батьку мій». А той відказав: «Ось я. Хто ти, мій сину? Я Ісав перворідний». І промовив Ісак: «Підійдино». І підійшов Яків до Ісака, батька свого. А той обмацав його та й сказав: «Голос, голос Яковів, а руки, руки Ісавові». І не впізнав він його, бо були його руки, як руки Ісава, брата його волохаті. Задум Ревеки та Якова увінчався успіхом, але обман обернувся для них переживаннями і горем. Коли Ісав повернувся і виявив, що сталося, вся його палка, стрімка натура обурилася. Його скорбота і гнів були величезними. Рятуючись від гніву Ісава, який погрожував смертю, Яків, втікаючи, залишив дім батька і вже більше ніколи не побачив обличчя найдорожчої людини – своєї любої матері. З однією палицею в руці йому належало пройти сотні миль країною, заселеною дикими розбійницькими племенами. Змучений докорами сумління і страхом, він намагався уникати людей, щоб розгніваний Ісав не натрапив на його слід. Яків побоювався, що назавжди позбувся того, що йому обіцяв Бог.
Бог сказав, що Яків отримає благословення перворідства, і якби вони з вірою чекали цього, його слово виповнилося б свого часу. Отже, ми з вами переглянули сюжет про життя Якова. І от що саме найважливіше, після його помилкового такого рішення, він вважав, що щось змінити на краще вже немає можливості. І ось давайте ми відкриємо книгу «Буття», це перша книга Біблії, і прочитаємо, як Господь допоміг йому вийти з цієї ситуації, в яку він сам попав. Книга «Буття», 28 розділ, і читаємо з вами з 15-го тексту. 15-й та 16-й тексти, будь ласка. «І ось я з тобою, і буду тебе пильнувати скрізь, куди підеш, і верну тебе до цієї землі, бо я не покину тебе, аж поки не вчиню, що я сказав був тобі». І прокинувся Яків зі свого сну, та й сказав, дійсно, Господь пробуває на цьому місці, а того я й не знав. І ось перш ніж ми будемо коментувати ці тексти, я хочу, щоб ви подумали і сказали, коли Яків прийняв рішення обманути батька, з ким ще він зруйнував свої стосунки? З Богом, мабуть. Він зруйнував з Богом, так. І так, з батьком, з Богом, з ким ще? З братом. Само з братом, так, правильно. І ось ми бачимо, що гріх, він має таку здатність, от коли ми робимо щось неправильно, він починає руйнувати все те, що є навколо нас. І при цьому Господь, з ким він зруйнував свої стосунки, ну, своїм неправильним вчинком, ось як він реагує. І ось давайте ми прочитаємо першу фразу. І ось що ця фраза говорить нам? Ще раз 15-й текст, перша фраза буквально. «І ось я з тобою, і буду тебе пильнувати скрізь, куди підеш, і верну тебе до тієї землі, бо я не покину тебе, аж поки не вчиню, що я сказав був тобі». Як Господь допомагає втішити Якова, якого от докори сумління, ну, просто роздирають? Говорить йому, що я поверну тебе туди, до того дому, з якого ти втік, тому що, ну, по-іншому просто не можна було в тій ситуації. Угу. Так. Іван, скажіть, будь ласка, от що би вам сказала ця фраза? Ви образили людину, від неї відвернулись, а ця особа в відповідь каже, а я буду з тобою. От що би це означало, ось такий крок по відношенню до вас зі сторони тої людини, яку ви образили? Я думаю, що найбільш важливим моментом тут є щире розкаяння Якова у відповідь. Але ще важливішим є прийняти цю любов і співчуття. І у цьому тексті це саме Бог, хто показав силу свого довір'я до Якова. Тому найважливішим таки буде прийняти цей чудовий прояв. Я тільки що згадувала цей вірш, я не пам'ятаю, чесно, де це є, можливо, хтось пам'ятає, і як перекладати українською, що Божа любов – це те, що нас кличе до покаяння. Угу. Знаєте цей вірш? І якраз згадували в цій історії, що дійсно, я знаю, що особисто для мене, коли я згрішу, зразу таке відчуття осудження. Так. Не тільки провинна, але важке осудження, що я тепер не можу говорити з Богом, бо він на мене злий, так. Я його розчарувала, і так далі, і так далі. Але в Біблії ми бачимо просто протилежне, що він кличе нас з любов'ю до себе, щоб ми зрозуміли, що він нікуди не дінеться від нас. Угу. Навіть тоді, коли ми приймаємо неправильні рішення, він поряд. Так. І це дає заохочення наступний раз приймати правильні рішення. Бо тут твій батько так пишається тобою, хоча ти знаєш, що ти цього недостойна, але все одно він тебе любить і він радом. І він поможе наступний раз зробити правильне рішення. Так. Тобто, ось, от, як на мене, тут ще, бачите, треба звернути увагу, що
Оця любов Бога, оцей вияв любові Бога до Якова у вісні, про який ми з вами зараз говоримо, це не бонус за неправильне рішення Якова, звичайно. Розумієте? Як на мене, можливо, тут в Священному Писанні прямо про це не написано, але щось він особливо пережив, коли він тікав з отчого дому, можливо, в той вечір, коли лягав спати на тому камінці, можливо, в своїй вечірній молитві щось він особливо Богу сказав. Ми сьогодні це називаємо покаяння, да, от певний стан серця, коли ми жалкуємо не тільки про наслідки, що шкода, що його вигнали, розумієте, а мабуть, він жалкував про саме той вчинок. І, мабуть, він це сказав Богу. І вже ну, з контексту Священного Писання ми бачимо, що вже у відповідь оцього стану душі Якова Господь йому показує одобрення, показує йому цей сон і говорить: Яків, не переживай, я тебе прощаю. Так, звичайно. От Яків це не була якась от погана людина, але ж він помилився, і Бог бачив, що він страждає, ось до кори сумління він мучається. І тому Яків, можливо, думав, що я остався один на один своїм гріхом, тому що я відвернувся від Бога, я відвернувся від своїх батьків і від сім'ї. Я мушу нести ось це покарання. А Господь хоче сьогодні запевнити Якова і кожного глядача і сказати, навіть якщо ти помилився, навіть якщо ти зробив щось таке, що не мав би робити, Господь, як люблячий батько, він завжди буде поруч і хоче запевнити, в цій біді ти не один, ти не самотній. І ось читаємо далі. Друга частина 15-го текста мене дуже цікавить. «Бо я не покину тебе, аж поки не вчиню, що я сказав був тобі». Ось це мене цікавить. Що обіцяє Господь? Брія, будь ласка. Не покинути і ще завершити ту роботу, яку він почав в нас. Так, Яків, ти думаєш, що ти все зіпсував настільки, що нічого не можна відновити. Господь каже, довірся мені. Нам інколи от складно уявити, як, от, скажімо, з тої коштовної розбитої вази можна склеїти, скажімо, зібрати ці шматочки і зробити її такою, яка вона була на початку. Але дійсно Господь може робити чудеса. Це один момент. А другий момент, все рівно на ній будуть певні шви, да, буде певне шрами на нашому серці, буде те, що Яків він поплатився серйозно за ті помилки, які він зробив. Це, ну, ми називаємо це наслідками. І від цих наслідків нікуди. Не дінешся. Да. Але Господь дає щось більше все ж таки. Угу. Підсумку. Дякую. Олександр, прочитайте, будь ласка, ще раз 16-й текст і відразу прокоментуйте його. «І прокинувся Яків зі свого сну, та й сказав, дійсно, Господь пробуває на цьому місці, та того я й не знав». Ну, тут в цьому вірші видно, що Бог завжди був з Яковом. Ми деколи можемо осуджувати людей, та як, чого Бог його любить, як він ж постійно грішить. Але так як ми є люди недосконалі, ми постійно робимо якісь погані вчинки, гріхи. Але Бог дійсно бачить тих людей, які мають добре серце. Ну, такий наведу приклад з Давидом. Давид теж багато і зробив перелюб, і вбив. Так. Всі дивувалися, як Бог. Але Бог бачив, що Давид буде царем, і він має добре серце. Мені здається, що Бог по-особливому біля тих людей знаходиться, які в проблемах. Тому що людина, Бог бачить, він, знаєте, як той батько ту дитину хвору. Він бачить, що ця людина захворіла. І Бог відчуває оцю боротьбу в серці такої людини, і він розуміє, що у людині в такій ситуації лише два вибори. Або обозлитися, сказати все, опустити руки, розслабитися, сказати все, моє життя покінчене, і піти в нікуди, і лукавий цього хоче, дуже сильно хоче. Або схилитись на коліна, підняти погляд до неба і сказати, Господи, да, я наробив щось, да, Господи, я от, ну, просто грішник, найперший з усіх. Але я каюсь. І Священне Писання пише, що біля того грішника, який кається, поряд стоїть Господь. Я хочу, щоб ви звернули увагу на останні слова цього 16-го тексту. Визнання Якова. Він каже, дійсно Господь пробуває на цьому місці, а я і не знав. Скажіть, будь ласка, чи дійсно це є проблема людини, яка зробила помилку і каже, слухайте, а я і не знав, що навіть в ці моменти Господь поруч зі мною.
Я думаю, що нашим першим враженням, коли ми зробили гріх, в цьому випадку неправильне рішення зробив Яків, ми думаємо, що Бог одразу ж віддаляється від нас. Чому? Тому що ми зробили гріх і миттєво віддалилися від Бога. Але тут, у цьому вірші, ми бачимо протилежне. Навіть у випадку великого гріха, Єгова, Бог є на тому місці, хоча Яків навіть не знав цього. Чому? Тому що він думав, що Бог залишив його. Так. От мені здається, це є найважливіше і найцінніше, що кожна людина повинна зрозуміти. Та людина, яка докоряє себе сумлінними. Я зробив щось недобре, і що мені тепер робити? Потрібно знати, що ти не самотній в цій ситуації. Господь завжди поруч, і що ми вже ви сказали перед цим, Господь каже, я готовий цю ситуацію виправити, і буду це робити до тих пір, поки це не зроблю. Навіть до тих людей, які проявляли невірність. І ось я згадую одну історію, яка трапилася в 1992 році в Тольятті. Теж в аварію попала одна молода сім'я. Разом з ними був пес, овчарка. Дружина померла на місці, а чоловік, він вже в реанімації. Його не змогли спасти. Собака залишилася на тому місці, де відбулася ця аварія. І вона вірно чекала на своїх господарів. Проходило літо, проходила зима. Холод, зной, сонце пече, ця собака залишається на місці, чекає своїх господарів. Люди стали зауважувати і сказали, стали розповідати, оце той пес, який вірно чекає своїх господарів. Дехто його пошкодував, взяли до себе, прив'язали десь там, біля будки, він відривався, відгризав ланцюг той і біг на те місце. Так пройшло довгих 7 років. Люди назвали цього пса Константин, тобто що означає вірний. У 2002 році цей пес помер. І ось всі, які їхали і бачили, що пса вже немає, вони розуміли, вони втратили того, хто колись їм вказував, що таке залишатися вірним і люблячим. Жителі того району, вони вирішили зібрати кошти і поставили пам'ятник. І написали «Пам'ятник псу, научившому нас вірності і любві». Коли я читав це оповідання, я думаю, це тварина. Тварина, яку створив Бог-творець, то наскільки він буде вірний залишатися нам в різних обставинах нашого життя? Отже, шановний глядач, якщо ти сьогодні стоїш перед вибором, зроби правильне рішення, це є найкраще. Але ж якщо вже так сталося, що ти зробив щось не так, не впадай в вічі. Пам'ятай, з тобою поруч завжди Господь. Він обіцяє залишатися вірним своєму слову. І він зробить в твоєму житті щось таке, що допоможе тобі зняти біль з твого серця. Залишайся в контексті. Не робить той помилок, хто взагалі нічого не робить. Що ж, будемо разом вчитись приймати ефективні рішення з програмою «В контексті». Якщо у тебе є запитання, чи ти просто хочеш поділитися своїми думками, пиши нам або телефонуй за цими контактами.